Привіт, мої маленькі друзі! Осінь – яскрава чудова пора. Листя на деревах стає різнокольоровим. Вітерець зриває їх з дерев і кружляє в парках. Осінь дуже щедра на дари. Ви тільки погляньте, скільки всього нам дарує осінь. І фрукти, і овочі, і гриби. У садах що збирають восени? Правильно, фрукти. Назвіть, будь ласка, фрукти, які ви бачите. А що збирають восени на городі? Правильно, овочі. Назвіть, будь ласка, овочі, які ви бачите. Ось яка щедра осінь. Вона нам дарує і фрукти, і овочі. Восени часто йдуть дощі. І щоб сховатися від них, нам потрібна парасолька. Зараз ми з вами пограємо в гру «В кого яка парасолька?». У кота червона парасолька у білий горошок. У їжачка парасолька зелена жовтим. У гусині жовта парасолька. У дитини різнокольорова парасолька. У мишенят фіолетова парасолька. У дівчинки червона парасолька з намальованими ромашками. У песика синя парасолька. Дітки, запам'ятайте, в кого яка парасолька. В кого була жовта парасолька? Правильно, у гусині. А в кого була фіолетова парасолька? Правильно, у мишенят. А в кого була ось така парасолька? Правильно, у кота. А це чия парасолька? Правильно, це парасолька їжачка. А в кого була червона парасолька з ромашками? Правильно, у дівчинки. А в кого була синя парасолька? Згадайте. Так, у песика була синя парасолька. А це чия? Різнокольорова парасолька. Так, це парасолька дитини. Молодці! Відгадали всі парасольки. Дітки, розкажіть мені, що ще ви знаєте про осінь? Яка осінь? І з чим вона до нас приходить? Ви мої розумнички!